При Луцькому ліцеї номер 7 триває комплексна термомодернізація будівлі, в якій навчаються учні середньої і старшої ланки. 30 листопада хід виконання робіт перевірила міський голова Ольга Попенко. Я не перестаю говорити всім прилучанам, що ліцей номер 7 нашого міста – це один з кращих ліцеїв, тих ліцеїв, які надають якісні освітні послуги. Один з кращих не тільки в нашому місті і не тільки в області, а й серед кращих шкіл України. На сьогодні мені дуже приємно, що ми розробили проектно-кошторисну документацію, такий дуже гарний проект. Це практично буде виконано капітальний ремонт усього приміщення. На сьогодні виконується капітальний ремонт даху з утепленням. Плануємо на наступний рік продовжувати, це буде вже друга черга. Це утеплення стін, буквально заміною всіх вікон. Роботи із заміни покрівлі будівлі ліцею номер 7 розпочалися 18 листопада. Завершити їх будівельники планують до кінця грудня. Обсяги робіт – 2500 квадратних метрів металочерепиці. Тобто ми частково, де була столова, ми робимо нову кришу, розбираємо, робимо. Все остальне остається, стропильна система остається стара, доска, металочерепиця ми міняємо у цьому році. Робимо вогнезахист всіх дерев'яних конструкцій і частину покрівлі утепляємо. Вчора дуже переживали, все-таки дощик почав іти із півдня і йшов до 9 вечора. Думали, не дай Бог, криша вскрита, але наскільки якісно все-таки виконується опалубка і підкладка, що стеля залишилася сухою і не ушкоджена на даний момент. Надіємося, що так буде далі і в межах цього місяця буде завершено те, що розпочали по даху роботи. Володимир Зуб говорить, що початок такого масштабного ремонту для ліцею – справжня подія, за що весь учнівсько-педагогічний колектив закладу вдячний владі міста, що обрали саме їх. Це влада міста, Ольга Михайловна, вона вже давно це мріяла, щоб наш заклад все-таки розпочати ремонт, все-таки центральна школа, та і ми намагаємося свою роботу виконувати якісно. Тому все-таки влада міста і Ольга Михайловна все-таки сприяли тому, щоб пришвидшити цей процес, і він пішов от так, як він йде зараз. Взагалі школа потребує змін, і саме основне – це нове освітнє середовище, яке, коли дитина йде до школи, вона повинна бачити красиві стіни, перш за все, а потім, уже зайшовши в приміщення, педагогічний персонал дасть ті знання, які достойні кожної дитини. В планах влади Прилуг змінити на краще не лише приміщення ліцею номер 7, а й території навчального закладу, зазначає міський голова Ольга Попенко. Ми розглядаємо питання виготовлення проектно-кошторисної документації щодо облаштування прилеглої території. Як ми бачимо, територія дуже гарна, але вона на сьогодні в такому незадовільному стані. До того ж, адміністрація закладу хоче, щоб, та і ми, за те, щоб на цій території був розміщений спортивний майданчик. Це спортивний майданчик, якого практично немає в жодній школі. Це універсальний спортивний майданчик для гри волейбол, баскетбол із поліуретановим покриттям. Тому будемо обговорити питання. Ми на сьогодні звернулися із листами до народних депутатів, що треба продовжити виконувати капітальний ремонт цього ліцею, бо практично колектив і батьки заслуговують на те, щоб цей ліцей був зразковий. Роботи з термомодернізації приміщення ліцею номер 7 виконуються за кошти субвенцій з державного бюджету на соціально-економічний розвиток окремих територій.